Вітаю! 25 січня Україна буде відзначати одразу два свята. Всі жінки на ім'я Тетяна будуть святкувати свої іменини, а студенти будуть відзначати своє свято. Ми словом розуміємо найкращі роки та молодого життя, під час якого ми не тільки гуляємо, святкуємо, відпочиваємо, під час якого ми ще саме розвиваємося і навчаємось в університеті. Студенти – це, мабуть, дуже такий сильний чоловік, який може витримати сесію. Потому что сессия очень тяжело проходит. Во-первых, ездили на картошку, ездили на помидоры, были студенческие КВНы. Вот, как говорят, от сессии до сессии живу студенты весело, за две, за три ночи это самое, решаешь все проблемы. 25 января я всегда отмечаю День студента, ну а больше всего я отмечаю Тетянин день, потому что у меня жена Тетяна, поэтому я всегда ее поздравляю. Це людина, яка з постійною енергією, яка вміє не спати 24 години на добу, яка вміє не їсти місяць від стипендії до стипендії. І взагалі це класні люди. Хочу привітати всіх тетян з іменинами, побажати здоров'я, привітати свою матусю, яка теж Тетяна. Хай всім щастить, святкуйте. Ну і всіх студентів, будьте завжди студентами, молодими і знаходьте спільну мову з викладачами. Я хочу побажати всім студентам гарного навчання, щоб вони досягали завжди гарних успіхів і всього їм самого найкращого. Студенти, в першу чергу, це, напевно, самі бідні люди, які існують. Ну, що ще можу сказати? Важко нам, студентам. Студенти – це такий особливий народ, що вони встигають усе – і вчитися, і погуляти. Студентів дуже веселе життя, воно дуже насичене. Насичене університетськими буднями, а також ми не тільки вчимося, ми ще й працюємо. Отож, користуючись нагодою, хочу поздоровити свою сестру з Днем Тетяни і всіх студентів з їхнім святом.